У Жмаринці під час 43-ї чергової сесії Жмаринської міської ради затвердили програму підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей на 2024 рік. Проєкт рішення передбачає допомогу військовим за 4 напрямками – надання фінансової допомоги військовослужбовцям внаслідок поранень, виділення коштів для родин захисників, які вважаються безвісти зниклими, забезпечення військових санаторно-курортним лікуванням з проживанням і харчуванням та соціально-психологічна допомога для родин військових. Програма підтримки захисників і захисниць України і членів їх сімей на 2024 рік є новою програмою, розробленою за дорученням секретаря Жмеринської міської ради Вадима Кожуховського. І включає вона в себе 4 напрямки. Перший напрямок – це виплата одноразової матеріальної допомоги родинам, які отримали сповіщення про безвісти зниклого родича. Другий напрям – це одноразова матеріальна допомога військовослужбовцям, жителям Жмеринської міської територіальної громади, які отримали поранення або контузії, або травми під час несення служби в лавах Збройних сил України. Третій напрям – це додатковий соціальний захист родин військовослужбовців, які будуть, такий соціальний захист буде надаватися нашими надавачами соціальних послуг. У нас зараз є дуже багато звернень, коли хлопці йдуть служити, лишають тут своїх батьків похилого віку, яким потрібна додаткова допомога і більше нема кому її надати. І четвертий напрям – це забезпечення участі Жмеринської міської територіальної громади в експериментальному проєкті Вінницької обласної військової адміністрації з закупівлі послуги соціальної адаптації родин військовослужбовців. Дана послуга буде реалізуватися цього року в санаторно-курортних закладах нашої області, і Жмеринська територіальна громада буде відправляти наших ветеранів, членів їх родин, для того, щоб вони там отримували цю послугу, оплачувати харчування та проживання в санаторно-курортному закладі. Щоб отримати допомогу, потрібно звернутися до Управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Жмеринської міської ради за адресою вулиця Доватора, 49, 5 кабінет. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення учасника бойових дій та документ, що підтверджує підстави для надання допомоги. Для отримання одноразової допомоги військовослужбовцям у разі поранення, контузії, травми такі особи звертаються до нашого управління. В нашому управлінні даним напрямком займається відділ соціальної підтримки пільгових категорій населення, внутрішньопереміщених осіб та осіб з інвалідністю. Для отримання зазначеної допомоги особа пред'являє паспорт, код ідентифікаційний, надає довідку про обставини травми чи поранення, реквізити рахунку, куди перераховувати кошти. Другий напрямок, який передбачений даною програмою, це надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї безвісти зниклих осіб за особливих умовах. Так само такі особи, які отримали сповіщення про безвісти зниклих членів своєї сім'ї, звертаються до Управління соціального захисту заявою та надають документи. Це паспорт, код, копія сповіщення про безвісти зникло, також реквізити рахунку, на які будуть перераховуватись кошти. Ще один напрямок цієї програми, він є новим, так як Вінницька область є в експериментальному проєкті, це саме надання соціальних послуг, а саме соціальної послуги адаптації в рекреаційних закладах Вінницької області. Наразі розглядається питання санаторій Міністерства внутрішніх справ підвідомчі, в якому передбачається надання цієї послуги. І вже одна сім'я з нашої Жмеринської територіальної громади скористалася цим напрямком і наразі перебувають в санаторії і отримують надану послугу. Програма підтримки захисників і захисниць передбачає виділення 10 тисяч гривень на кожного військовослужбовця, який отримав поранення. На реалізацію програми передбачили майже 2 мільйони гривень. В січні один військовий разом зі своєю родиною вже скористався можливістю санаторно-курортного лікування, а ще 15 подали документи на одержання фінансової допомоги у зв'язку з пораненнями.